Останній Ляшко, хвилина і прошу. Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановний Володимир Васильовичу, шановні колеги, ми з вами щойно проголосували постанову про відзначення на державному рівні 120-річчя від дня народження генія українського Олександра Петровича Довженка, видатного українського кінорежисера, Шевченка в кінематографі, без перебільшення. Так от найбільша мрія Олександра Петровича Довженка була – це бути похованим в українській землі. Сьогодні його прах покоїться на Новодівичому кладовищі у Москві. Але він заповідав перепоховати його в Україні. І тому я звертаюся до уряду в рамках відзначення, проведення заходів з нагоди 120-річчя від дня народження Олександра Петровича Довженка, активізувати процес перемовин з керівництвом Російської Федерації щодо виконання волі, щодо виконання заповіту Олександра Петровича Довженка і перепоховання його праху в українській землі. Воздасться нам за цю роботу, за виконання його заповіту. Дякую.